Інформаційний підсумок середи, 12 липня. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І сьогодні у випуску про таке. Він збирає мільйони гривень на ЗСУ та відвідує поранених бійців. До Дніпра завітав найстарший волонтер дядя Гриша. Музика, стендап і поезія. На творчому конкурсі «Битва виконавців» обирають фіналістів. У Дніпрі відбулася презентація нового історичного роману «Скарби ненаситця» Володимира Кільченського. 9 років і 504 доби наші воїни боронять українську землю від російських окупантів. Згідно щоденного зведення Генштабу на Бахмутському напрямку, наші війська продовжують наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямках Білогора-Андріївка та Білогора-Курдюмівка вони мали подекуди успіх та закріплюються на досягнутих рубежах. За поточну та минулу добу авіація повітряних сил Збройних сил України завдала майже 30 групових авіаційних ударів по тилах, військовій техніці, позиціях та скупченню живої сили ворога. Докладно про те, що зараз відбувається вздовж лінії зіткнення, у нашій інтерактивній мапі. Згідно даних, наданих Генштабом, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримали оборону. Ворог завдав авіаційного удару в районах населених пунктів Подоли, Кучерівка та Кислівка Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали 6 населених пунктів Харківщини та Новоселівське на Луганщині. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Веселого Донецької області на Лиманському напрямку. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Роздолівка, Торське, Верхньокам'янське і Веселе Донецької. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії наші захисники успішно відбили атаки противника в районі населеного пункту Григорівка та східніше Оріхово-Васильівка. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Васюківка, Богданівка, Хромове, Часів'яр та Іванівське Донецької області. Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському напрямку в районах Авдіївки, Первомайського та Невельського. Ворог завдав авіаційних ударів біля Нью-Йорка та міста Авдіївка. У той же час окупанти здійснили артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів Донеччини. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі атаки в районах населених пунктів Побєда, Новомихайлівка та Мар'їнка. Ворог здійснив обстріли понад 15 населених пунктів, серед них Костянтинівка, Мар'їнка, Побєда та Єлизаветівка Донецької області. Безуспішні наступальні дії противник вів і на Шахтарському напрямку. Завдав кілька авіаційних ударів, здійснив обстріли понад 15 населених пунктів. Серед них Вугледар, Благодатне, Макарівка та Причистівка, що на Донеччині. Ворог намагається не допустити просування наших військ на Запорізькому та Херсонському напрямках. Б'є з авіації в районах населених пунктів Мала Токмачка, Оріхів Запорізької області та Золота Балка Молодіжне Херсонської. З артилерії протягом доби завдав ударів по понад 30 населених пунктах Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Дніпропетровська область увійшла в топ найбільш тривожних регіонів України. За даними сайту Alerts.in.ua, з початку повномасштабного вторгнення у нас сирена звучала майже 1900 разів. Якщо усі тривоги скласти разом, то вони б тривали 2 місяці поспіль. У цьому рейтингу наша область зайняла 6-те місце. В лідерах – Луганщина, Крим та Донеччина. Не всі з числа ВПО отримуватимуть виплати від держави. Про це повідомили у Міністерстві соціальної політики. З 1 вересня цього року припинять надавати фінансову допомогу тим, хто перебуває за кордоном понад 30 днів, або ж тим, хто повернувся додому. До цього списку також увійшли власники авто, придбаних за період повномасштабного вторгнення, та люди з числа ВПО, які мають на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі понад 100 тисяч гривень. Іншим категоріям продовжать виплачувати автоматично. Подякувати військовим та допомогти. До однієї з лікарень Дніпра приїхав славнозвісний волонтер дядя Гриша. 76-річний чоловік збирає мільйони гривень на підтримку ЗСУ. Розпочав свою волонтерську діяльність ще у 2014 році. З тих пір виконує бажання бійців, закуповує старлінки та необхідне приладдя на полі бою. А гроші збирає просто на вулицях міст, де подорожує. Про те, як зустрічали найстаршого волонтера у дніпровській лікарні, розкаже наша Наталія Москаленко. І от так я
Він просить, аби його називали просто «дядя Гриша». Каже, офіціоз не потрібен, адже він звичайний мешканець Херсонщини, який обрав шлях волонтера ще у 14-му. Вже тоді він намагався всіляко підтримувати наших бійців, попри вади здоров'я. Не злякав його і початок повномасштабного вторгнення. Крім збору коштів, він частенько навідується і до поранених військових. Так завітав і до однієї з лікарень Дніпра. Підтримати наших військових, які отримали поранення, які мають ампутації. Тобто своїм прикладом я хочу навести людей на наступне подальше життя з ампутованими кінцівками. Ну, все-все. Просто моя місія заключається в тому, що щоб підтримати їх і надати можливість їм і надалі працювати, і не зважаючи на те, що вони там, що в них є ампутовані кінцівки. Дядя Гриша радіє, що може особисто зустрічатися з пораненими бійцями та підтримати їх. Триматися, триматися і не впадати в ніякі алкоголізм, наркоманію і так далі, так далі. Навідав і Олексія. Боєць отримав поранення у спину, коли вивозив загиблого побратима з поля бою. Поруч з пораненим – дружина та маленька донечка. Їй у липні виповниться лише рік. Це ваша дружина. Доброго дня. Боже, дайте його особливо. Всього вам самого найкращого. Катерина згадує, пережили найстрашніші та буремні часи. Проте вірить, все налагодиться. І попереду їх сім'ю чекає щасливе майбутнє. Ждала, надіялась, ну, вірила, що він повернеться додому. Живою, невредимою. Ну, судьба так сталася, що тепер чекаємо, що він підніметься і будемо вместе всі бігати на велосипедах, кататися, в морі плавати. Ну, тепер залишилося немножко подождати, і буде все добре. У лікарні впевнені, дух та мотивація – складові швидшого одужання та реабілітації військових. Дядя Гриша і хлопці, які були втраченими кінцівками сьогодні, і важко поранені, які пройшли десятки вже операцій в нашій лікарні, вони хочуть бути сильними. І це нас тішить, тому що Україна – це сама сильна сьогодні країна, яка видержує таку важку війну. І ми бачимо її наслідки, які, на жаль, вже повернути не можна, але з ними можна жити далі. Дядя Гриша впевнений, думки про перемогу наближають її, і ніщо не може стати на заваді. Будучи півроку в окупації на Херсонщині, чоловік їздив вулицями та збирав кошти для українських військових. Копійчину кидали навіть російські окупанти, згадує волонтер, не задумуючись, для кого і на що. Раніше для нього всесвітом була жінка і наші військові, та кохана покинула цей світ, тому живе заради допомоги бійцям ЗСУ. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу. Пліч-опліч. Так називається президентська ініціатива по відбудові деокупованих територій. 15 регіонів України долучилися лагодити та заново зводити будинки у Херсонській області. Дніпропетровщина теж взяла під шефство три села, де буде допомагати місцевим починати життя заново. Як на Херсонщині починається відбудова, дивіться далі. Діра у стелі, напівзруйнований фасад та жодного вцілілого вікна. Таким застала свій будинок ця сім'я після повернення з евакуації. То ми там прожили в Кривому Рогі десь місяці 8 і тільки почули, що де окупована територія, що наші тут. Початок війни, життя під окупацією та виїзд з рідного села – все це залишилося у минулому. Зараз головне – це відновити свій будиночок. Його придбали перед війною. Так здійснилася мрія молодого подружжя. Тоді майже зробили ремонт, почали обживатися. Тепер, після повернення додому, треба починати заново. Будинок побитий та розграбований. І планувалася дитяча кімната. Тобто вже потолки там зробити хотіли. І ось, як бачите, не дали нам цього доробити. Але навіть те, що молода сім'я поки що не може мешкати у власному будинку, кажуть, їм вже легше. Вони вдома. Зараз до села повертаються односельчани та починають приводити до ладу будинки. Наразі сюди не дістає ворожа артилерія, тож є всі надії на мирне життя. Центр реабілітації для військових. У Кам'янському триває будівництво
сучасного та вкрай необхідного осередку медичної та психологічної допомоги для захисників. Зводять новий заклад на базі будівлі першої міської лікарні. До робіт залучили велику кількість будівельників та техніки. Центр планують укомплектувати за останніми вимогами Національної служби здоров'я України, зазначає міський голова Кам'янського. Військові проходитимуть в центрі фізичну та психологічну реабілітацію. Після поранень та отриманих травм наші воїни зможуть відновити рухові функції та інші втрачені навички, адаптуватися та повернутися до повсякденного життя. У цьому їм будуть допомагати спеціальні тренажери, вертикалізатори, бігові доріжки та стінка по відновленню дрібної моторики, а також пристрій віртуальної реальності, аналогів якому ще немає у місті. Продовжуємо виконання робіт по будівництву центру реабілітації для наших військових. Роботи проводяться при підтримці голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Працюємо практично цілодобово, без вихідних, для того, щоб уже з середини вересня місяця відкрити в нашому місті сучасний центр реабілітації наших військових. Скарби не наситься. У Дніпрі відбулася презентація нового історичного роману Володимира Кільченського. Це п'ята книга письменника. В ній йдеться про події, пов'язані зі значущими змінами за часів гетьманів Івана Мазепи та Павла Полободка. Володимир Кільченський – автор історичних художніх творів про життя і здобуття незалежності українців, серед яких романи «Вітри сподівань» та «Присмак волі». Творча зустріч пройшла сьогодні у Дніпровському будинку мистецтв. Презентацію нового роману письменник приурочив до дня проголошення державного суверенітету України. Скарби не наситься пішло від того, що я весь час думкою витав десь, яке ж було Дніпро колись. І мені підказали, де взяти карту старого русла Дніпро. Я це зробив. І в мене, я гляну на ту карту, тисячі думок без напрацювань історії, я б не написав, мабуть, і два листки. Це все бралося з історичного матеріалу. На тлі історичних подій я знайшов героїв, їх придумав, а можна сказати, вони саме прийшли до мене. Це дійсно подія в літературному, мистецькому, культурному житті нашого регіону. В цьому романі є все. Є історичні події часів Івана Мазепи з гостротою їх. Є історія кохання, є ніжність, є романтика, тому що сам письменник, я вважаю, письменник-романтик, маючи основну колись професію льотчика, командира літака, він не тільки мріяв про небо, а і мріяв про те, щоб на землі людям жилося добре. І от таким чином, поєднуючи історичні події, поєднуючи те все, що для нас надзвичайно важливе тепер – захист, воля рідної землі і, безумовно, те, що дає людині наснагу жити, тобто жити в любові, в гармонії, в красі. Битва виконавців на сцені театру одного актора «Крик». 10 митців, що брали участь у третьому відбірковому турі, мали змогу проявити себе та поборотися за вихід до півфіналів. Учасники представляли музичні виступи в різних жанрах, зі сцени театру лунали вірші та стендап-комедія. З 10 в наступний раунд пройшли лише 3. Якими були виступи учасників та як обирали півфіналістів – далі в сюжеті. Під час третього відбіркового туру битви виконавців на сцені виступали 10 митців різних напрямків. Основа програми – музика. Один із учасників – Ростислав. Виступає на конкурсі під псевдонімом «Львівське метро». Його творчий шлях, зізнається, почався з 2015 року. Тоді він писав вірші, згодом це переросло в реп. Вирішив взяти участь в цьому, тому що мені сподобалось те, що тут будуть виступати люди в різних жанрах, з різними стилями, тому що до цього я виступав в основному на реп-івентах, реп-заходах, там, де дуже молоді люди виступали і просто приходили, так би мовити, показати себе. Сьогодні ми також прийшли всі показати себе, і є можливість позмагатись, і це, так би мовити, така наснага і виграти, і просто показати себе.
Окрім музики, під час третього конкурсного дня на сцені лунали і вірші. Поет Назар у своєму виступі розповідає про символізм гасла «Слава Україні» та його значення під час війни. Але вже випала така доля, коли тіло побиває московська пуля. Слава Україні – це гасло народу. За словами Назара Карімова, якщо не вдасться виграти, не засмутиться. Водночас додає, проявляти свою творчість на таких конкурсах – це можливість виражати себе та розвивати необхідні якості. Якщо розвивати свою творчість, ну, харизму, своє таке натхнення, дати всі свої ядки і вірші, то можна випустити на них свої емоції, бо людська сутність така, що не треба тримати свої зло, почуття десь усередині, в голові і в серці. Треба виписувати на чому завгодно. От чому і існує мистецтво. Загалом, розповідає організатор, битви виконавців отримали 82 заявки на участь у конкурсі. Учасників відбирали за допомогою штучного інтелекту, натомість під час голосування все вирішують люди. Саме вони визначають, хто пройде до півфіналів за підсумками відбіркового етапу. Для цього гостям потрібно проголосувати грошима біля скриньки того учасника, якого вони підтримують. Потім з цих внесків організатори сформують призовий фонд конкурсу. Після того, як ми побачимо виступи всіх виконавців, вас чекатимуть скриньки з іменами кожного з учасників. У нас є скриньки, тут вони стоять. Тобто можна голосувати в будь-якому форматі. Можна голосувати готівкою, можна голосувати онлайн. Люди голосують за того, кого вони вболівають. 40 учасників, 3 переможці. У кожному відбірковому турі виступає по 10 виконавців. За підсумками 4 етапів у півфінали пройдуть 12 митців, у фінал 6, де й позмагаються за грошову винагороду $1000. Максим Фандій, Дар'я Візер, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Таким побачили цей день журналісти 9 каналу. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на наших офіційних сторінках у соцмережах. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії. Нехай цей вечір буде спокійним, а ранок – добрим. Хай щастить!